Мегамарш вишиванок та 4-годинний концерт під відкритим небом обіцяє обласна влада цього року миколаївцям на День Незалежності. Святкування 24-ї річниці Незалежності України в нашому місті розпочнуться вже з наступного тижня і триватимуть до 24 серпня. У бібліотеках міста, в дитячому містечку Казка, при будинках культури відбуватимуться виставки, тематичні експозиції, лекції та літературно-музичні вистави на тему Незалежності України. 20 серпня у Казці розпочнеться благодійна акція для дітей, вимушених переселенців з Донбасу «Доброго ранку, школу». 21 серпня у міському палаці культури та мистецтв почне діяти фотовиставка робіт «Палаючі Приазов'я», автори експозиції – воїни-учасники АТО. 23 серпня в День державного прапора о 9 годині біля будівлі облдержадміністрації відбудеться урочисте підняття синьо-жовтого стягу. Цього ж дня о 12:00 розпочнеться всеукраїнська хвилина мовчання на честь усіх загиблих воїнів-захисників України із покладанням квітів до пам'ятника героям Небесної Сотні. 24 серпня, в день народження України, о 17:20 розпочнеться вже традиційна для нашого краю патріотична культурно-мистецька акція «Парад вишиванок». Цього разу маршрут буде прокладений від пам'ятника Тарасу Шевченку по вулицю його імені, далі по Радянській і закінчиться на фестивальній площі грандіозним концертом «Вільна країна, квітучий наш край» співом пісень і виступами відомих колективів області. Із повним переліком всіх заходів, запланованих на честь Дня Незалежності, можна ознайомитись на сайті облдержадміністрації. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.